Національної спілки художників України Юрій Яфімович. Довго працював, і мене ця тема дуже хвилює, жертвам Голодомору. І цей пам'ятний знак, незважаючи на те, що він простий з виду, але ж мені здається, що він сюжетний пам'ятник, тому що там все є. І є жорна розбита, які розбивали, щоб муку не мололи. І є 5 колосків, була постанова Ради міністрів тодішньої, за 5 колосків судили. І таке от міфічне слово «Голодомор», мені здається, воно мені вдало там вдалося написати, тому що ні в одне слово не можна закомпонувати Христи, так як закомпоновано в цьому слові «Голодомор». Отакий пам'ятний знак хотілося б бачити тут в центрі міста нашого Проскурова, Хмельницького. А де б ви рекомендували його встановити? Де були значні поховання в ці часи? Це на початку кладовища. Таким чином, що коли їде тролейбус уверх, піднімається, чи транспорт, його було б буде видно. Можна знайти ще інші місця, але знову ж таки на цьому кладовищі, тому що це кладовище, де були поховання 32-33 роки. І було б непогано взагалі зробити, скажімо, де поставити біля обкому партії, де працював обком ті роки. У нас в Хмельницькому обкома не було, обком був в Кам'янці, а в нас був райком партії. А райком партії був там, де зараз кукольний театр, а там зараз недоречно ставити, тому що там зона відпочинку, і це одне. А друге, що архітектурне середовище не дозволяє це зробити. Поясніть, що зображено на цьому пам'ятнику, які символи, як ви бачите? Ну, тут я вже говорю, це жодне розбите, які розбивали для того, щоб муку не мололи. Жодне. Це основний такий елемент. 5 колосків була постанова тодішньої ради Кабміну за 5 колосків судді. У мене брати цілі за 5 колосків. Вона мене якось тривожила, вся Кабміна. Я так дуже довго працював над цим надписом, дивіться, як цікаво. Г-буква коса, і тут через кожну букву хрест. Це якесь міф, таке міф, слово. Ні в одне слово. Хрестики не можна. От візьміть, от сюди ніде хрестика не тиснеться. А тут буквально 6 хрестів. А що це символізує? Ну це я просто дзвони, як дзвони пам'яті, що підходять люди так. Можна без них, а можна з ними. Я ще думав, що це можна буде встановити біля. Але це дійсно дуже символічно, тому що я теж чула з уст, що дійсно роздавали, щоб люди не мали змоги зерно. Я зробив більше 30 місяців. Дуже гарно. Жорна називається. Жорна. Вони предлагають, що там пам'ятники цього... Затонського? Ні-ні. Цього ангела з Корбота. Тих, що Йоня. А, в тому регіоні.